Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії з нами на зв'язку. Пане Володимире, добрий ранок вам. Вітаємо. Добрий ранок, студія. Добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру. Дякую, ми дякуємо вам, що ви з нами, час. Так, тому що розуміємо, чим ви займаєтеся, наскільки це важливо. Пане Володимире, дозвольте бути корисними для вас і побратимів також. Перед тим, як ми з Костю адресуємо вам кілька питань, ми хочемо почути вас. Шановні глядачі, Володимиру і його побратимам потрібні кошти. Це дуже важливо. Якщо ви зараз не на фронті, але ви хочете бути корисними, ви хочете наблизити нашу перемогу, уважно послухайте наше сонечко. Володимир розкаже про потреби. І, будь ласка, беріть швиденько свої телефони і донатьте за тим QR-кодом і номером картки, які ви бачите. Володимире, прошу вам слово, на що потребуєте і на що збираєте. Дійсно, дуже велика вам подяка за те, що анонсуєте, закликаєте українців підтримати збір нашої бригади. Це також подяка кожному українцю, який підтримує сили оборони, зокрема нашу бригаду, інші бригади і підрозділи, яким зараз найбільше необхідно обладнання. Це зараз збір іде на обладнання для систем радіоелектронної боротьби, для того, щоб робити перешкоди, для того, щоб, ну, ми розуміємо, що в умовах гарної видимості, в умовах технологічного розвитку, коли кожен день противник вчиться на своїх помилках, розвивається дуже багато дронів, коптерів, крил, то ми маємо зробити все можливе для того, щоб обезпечити наших побратимів, тим паче підрозділи, які виконують найбільш небезпечні задачі. Це розвідка, це спеціальне призначення, це дуже специфічні задачі, які хлопці дуже сильно ризикують. І для цього ми маємо робити все, щоб технологічно вони були захищені від дії ворожих ППЛА, коптерів зі скидами, FPV-дронів тощо. Ну а ми, власне, артилеристи нашої бригади, завжди підтримуємо, завжди будемо супроводжувати, підтримувати наших побратимів, піхотинців і розвідників шквальним вогнем артилерії і влучним по ворожим позиціям, які вони розвідують і передають нам координати. У нас є кілька хвилин. Глядачі, які зараз дивляться нас наживо в прямому ефірі, будь ласка, долучайтеся. Кожна гривня, вкотре, нагадую, має значення. Не соромтеся. 10, 20, 100 гривень, скільки можете, обов'язково донатьте. Тому що разом ми сила, і кожна гривня може бути вирішальною. Як кажуть, донати – найкраща конвертація нашої люті. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, традиційне питання – оперативна ситуація на тому відтинку, за який відповідає ваш підрозділ. Що нового? Власне, ситуація насправді надзвичайно критична, адже, повторююсь, рої дронів, ворожих дронів, сил оборони, сіра зона розширяється, фактично найскладніше. Це хлопцям, які в нульовій передній лінії в окопах тримають оборону, адже кожен раз, коли виходять з окопу, з нори, з міні-бліндажу, це надзвичайно великий ризик, адже це можливість, на жаль, ворогу побачити, зробити скид, застосувати FPV-дрон або влучно пробувати підкоригування з ворожого дрону стріляти мінометом. Тому ситуацію ускладнюється, розширяється сіра зона, але хотів би сказати, що і підрозділи сил оборони не мовчать, навпаки, діють ще більш влучно. Перерізаємо максимально, обмежуємо логістику ворога. На жаль, у ворога дійсно величезні втрати. І ці величезні втрати зумовлені тим, що ворог пробує наступати в багатьох десятках місць одночасно малими групами, маскуючись в великій траві. Ну, власне, от навіть зараз, коли тут стою поруч, величезна трава, в якій можна маскуватися, величезна зеленка, величезні посадки. Ворог пробує маскуватися, малими групами просуватися. Ці малі групи, особливо якщо це вночі або всіляк виявляються дронами з тепловізором, вони по ворогу відпрацьовуються і мінометами, і артилерією, і іншими засобами, і FPV-дронами тощо. Ворог несе величезні втрати, але, на жаль, поки що недостатньо великі, оскільки ворог може собі дозволити поповнювати ці втрати, мобілізовувати нових ванюшек, негідників, обіцяти там величезні кошти за підписання контрактів і пробувати далі просуватися, незважаючи на втрати. Тому ситуація, повторюсь, тримається на героїзмі, тримається на тому, що за людськими можливостями виконують задачі і
Насправді робота злагоджена всіх підрозділів, які розуміють за мету, коли є орки, коли їх видно, треба робити все для того, щоб їх зменшувати. Пане Володимире, даруйте, у нас дуже мало часу, а я хочу, щоб, маючи ці кілька хвилин, ви особисто зараз поспілкувалися з глядачами. Ми проводимо збір на потреби вас і ваших побратимів. Українці донатять, наші глядачі донатять. Дякуємо за кожну гривню, ви неймовірні. Звичайною людською мовою. Я зараз поясню, а ви поправте, чи правильно я сказала. Ви потребуєте коштів на реби для розвідки вашої бригади. Простою мовою, коли вночі ми чуємо сигнал тривоги і знаємо, що над Київщиною або над іншими регіонами летять шахеди, ви, ваші побратими та інші підрозділи роблять все можливе для того, щоб їх збити, і для того, щоб їх збити з курсу не фізично, а заплутати їх. І це дуже важливо. Якщо у вас буде така можливість, менше шахедів долетять до тих цілей, які призначив ворог. Коротко, розкажіть, будь ласка, які функції виконують реби для того, щоб глядачі, які нас зараз дивляться і не розуміють, сумніваються, вони зрозуміли, я не задонатив, я хочу допомогти хлопцям. Пане Володимире, будь ласка. Дійсно, вірну аналогію ви назвали, коли на мирні міста України, і це мене викликає надзвичайну лють, вчора трагедія у Львові, позавчора трагедія в Полтаві. Ворог останні кілька днів не припиняє щодня застосовувати рої шахедів, і дійсно протиповітряні сили як і збивають, як кулеметами, ПВОшними ракетами, мобільні вогневі групи, так і системами радіоелектронної боротьби, які намагаються заплутати ці шахеди. Така ж сама аналогія, коли ворог застосовує FPV-дрони або коптери, системи радіоелектронної боротьби просто від'єднують пульт ворожого оператора від коптера, роблять ворога сліпим. Він не бачить ні картинку, ні куди летіти. І більше того, та пекельна машина, ворожий дрон, він не отримує сигнали, він просто отримує хибні якісь радіоелектронні перешкоди, якісь аномальні радіосигнали. Відповідно, він і не передає відеосигнал, і не отримує команди, куди летіти. І фактично це певним чином на певних частотах знешкоджує ворожий дрон. Це не є абсолютна панацея від ворожих FPV-дронів, від дронів зі скидами, тому що ворог використовує різні частоти, розвиває технологію. Більше того, він вже відчуває дію ребів, на які українці донатять щодня на різні підрозділи, на різні бригади. Але вже, наприклад, пробує робити агродрони, які можуть винести кілька кілограм, уже роблять на проводах. По аналогії, як робили в Радянському Союзі птури на мідній проволоці, які могли там на 2-3-4 кілометри застосовувати. Це такі радянські аналоги джавелінів. Так і зараз ворог пробує застосовувати вже робити коптери на маленькому проводі. Наскільки це вдало, я сподіваюся, що у ворога не вдасться ті технології застосовувати, але це означає точно, що дуже багато ворог втрачає дронів, які не долітають до українських позицій і бережуть життя українських героїв. Безмежно вдячні, пане Володимире, вам і вдячні усім українцям, які вас почули, послухали і задонатили. Ви фантастичні, ми фантастичні. Тільки разом ми зможемо здолати це зло. Головне не втрачати оптимізм і віру в Збройні Сили України. Дякуємо, Володимире. Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України.